На часі новини. В студії працює ведуча Катерина Шевчук. Вітаю вас. Підозрюваного у вбивстві, яке сталося сьогодні біля торгового центру «Либідь Плаза» у Хмельницькому, затримали. Це 32-річний житель Хмельниччини. Про це повідомив старший інспектор сектору комунікації Головного управління Національної поліції у Хмельницькій області Олег Поворознюк. Нагадаю, о пів на першу ночі у центрі міста на вулиці Кам'янецькій між двома чоловіками стався конфлікт, під час якого старший чоловік ударив ножем молодшого. Як стало відомо, між двома чоловіками, 32-річним та 21-річним, виник конфлікт, в ході якого старший ножем наніс молодшому удар в область грудної клітини. Від отриманих трав цей потерпілий помер у кареті швидкої допомоги. По даному факту відкрите кримінальне провадження за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України «Навмисне вбивство». Якщо вину підозрюваного доведуть, то чоловіку доведеться відповідати перед законом, згідно цієї статті, максимальна санкція статті – до 15 років позбавлення волі. Об'єднані територіальні громади Хмельниччини почали виготовляти герби і прапори своїх громад. Хмельницькі геральдисти Валентин та Сергій Ільїнський від початку року отримали замовлення від 5 тергромад. Одна з них, Меджибіська, уже має свою символіку. Ескізи герба та прапора схвалив виконкоп селищної ради. А депутати затвердили на сесії. Як виглядає символіка Меджибіської об'єднаної територіальної громади та над чим працюють зараз художники-геральдисти, дивіться у сюжеті. Так виглядає прапор Меджибіської ОТГ. Отак – штандарт голови селищної ради, а це – герб тергромади. Хмельницький геральдист Валентин Ільїнський, який працює в тандемі з сином Сергієм, каже, за основу взяли муніципальний герб Меджибуже, розроблений ними ж приблизно 20 років тому. Секретар Меджибіської селищної ради Валентина Бацевич каже, цей геральдичний знак промовистий, хоч і лаконічний. Він символізує історію Меджибужа, дві річечки, як то спливаються, і зелене поле, і наша фортеця. Герб Меджибужа, каже геральдист Валентин Ільїнський, мав відрізнятися від територіального, тому до нього додали нові елементи. Гербок всередину загального герба і навколо 12 золотих зірок по кількості сільських рад, які об'єднані навколо якраз Меджибужа. Герб вийшовся досить вдалий, він має такий чисто європейський характер зовнішній. Цей знак геральдисти оточили декоративним бароковим картушем «Зверху Путільське сонце». На нього накладений надкартушник у вигляді сувою – символу Магдебургії. Художник-геральдист Сергій Ільїнський каже, перед створенням символіки слід вивчити історію і традиції громади. В історію, в якісь особливості тієї території, і символ, який ти зараз розробляєш, ти обов'язково маєш вникнути інакше гарного символу, який відображає якусь таку родзинку цієї землі, в тебе не вийде. Секретар Меджибіської селищної ради каже, розроблений геральдистами герб тергромади затверджували за законом про місцеве самоврядування. І процес має продовження. Також кожне село захотіло зробити, мати свій герб. І кожне село робило ескізи і пропонувало, що вони там хочуть бачити відповідно до історичних даних на своїх гербах. Правила створення символіки розроблені і затверджені українськими і міжнародними геральдичними товариствами. Використовується 5 кольорів та 2 метали – золото і срібло. Колір не накладається на колір, а метал – на метал. Використовується 5 видів щитів та 2 хутра. Геральдисти кажуть, ці правила порушувати не можна. Художники від початку року отримали 5 замовлень від тергромад. Скільки гербів створили, геральдисти кажуть, не рахували. Крім гербів населених пунктів, мапу, з яких вони створили, працювали і над іншою символікою. До 100 я ще рахував. Понимаєте? А потім якось уже збився через те, що пішло багато гербів приватних осіб, пішло багато гербів корпоративних, тобто певних якихось громадських об'єднань, установ, навчальних закладів. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник, новини «Поділяцентр». Наступного року на зовнішнє незалежне оцінювання додасться ще один предмет на вибір. Це буде або історія України, або математика. Про це повідомила методист Вінницького регіонального центру оцінювання якості освіти Ірина Ковальчук. За її словами, обов'язковим залишається тестування з української мови та літератури. У 2019 році учні закладів профтехосвіти обов'язково складатимуть зовнішнє незалежне оцінювання з 2 предметів – української мови та математики або історії України на вибір. Наступний рік на вибір їм дається ще один предмет, чи то історія України, чи то математика. Тому
в зв'язку із приєднанням цієї когорти ми знову ж таки будемо планувати дещо більшу кількість учасників зовнішнього незалежного оцінювання. Обов'язковим, як була, так і залишається здача державної підсумкової атестації у формі ЗНО з української мови. Другим предметом на вибір дитини дається чи то історія України, чи то математика. І третій з переліку предметів, які винесені на сесію зовнішнього незалежного оцінювання. Але якщо у дитини виникає потреба у здачі як математики, так і історії України, вона може брати участь у двох предметах. Всього на вибір учня дається 4 предмети, не більше 4 предметів. Розпочнеться основна сесія зовнішнього незалежного оцінювання цього року 22 травня із тесту з математики. Закінчиться 13 червня іспитом з хімії. Двоє хмельницьких спортсменів у складі збірної України здобули нагороди Чемпіонату Європи з важкої атлетики серед молоді до 23 років у Польщі. Повідомив їхній наставник, заслужений тренер з важкої атлетики Олександр Поляков. Майстер спорту України Ангеліна Ломачинська стала чемпіонкою Європи та виконала норматив майстра спорту міжнародного класу. Майстер спорту Ярослав Заболотний виборов бронзову медаль континентальних змагань. За словами Олександра Полякова, ці спортсмени завершили змагання та повертаються додому. Решта членів збірної України, яка складається з 8 юнаків та 7 дівчат, продовжить виступи до 26 жовтня. Наразі це всі новини. Побачимось.